18 травня. Світанок. Батько, чоловік, котрий отримав поранення на фронті, зібрався робити ранковий намаз. Мати порається по господарству. Хтось настійливо постукав у двері. На порозі – 4 солдати з автоматами. Вони кричать, сваряться та вимагають, аби усі вийшли на подвір'я. Так цей день запам'ятав тоді ще 10-річний Рідван Бекіров. Його родину, як і сотні інших кримських татар, котрі жили разом неподалік від Балаклави, зібрали на місцевому кладовищі. А перед входом из дома на улицу отец спрашивает у этого начальника, можно, говорит, у меня в коровнике корова недавно отелилась месяц тому назад. Отпускать можно ее? Да, говорит, отпускай. И за отцом идет автоматчик. Он пошел, отвязал, корову пустил, рядом теленок. І ми попрощалися своїм господарством, своїм домом. Майже добу люди просиділи в полі під палаючим сонцем, без їжі та води. Звідки їх на вантажівках відвезли до найближчої станції. Посадили у вагони поїздів, в яких перевозили худобу, та відправили в Сибір та Середню Азію. Аліме Куртамет, 85. Вона одна із сотень тисяч жертв сталінської депортації кримських татар. Жінка каже, їй не звикати до тяжкої праці. Адже мала прогодувати себе і своїх братів та сестер, які залишилися сиротами. Події тих часів жінка не може згадувати спокійно. Каже, поки її брати захищали Радянський Союз від фашистів, Сталін позбавляв кримських татар батьківщини та родин. Повернення кримських татар на батьківщину – ще один важкий шлях, який довелося пройти корінному народу півострова. Але не кожен зміг це зробити. Наприклад, Аліме Куртамет вже 47 років живе в Херсонській області, в містечку Новоолексіївка. Тут вона поховала чоловіка та 2 із 9 дітей. Але, незважаючи на свій вік, жінка таки мріє повернутися на батьківщину. Навіть пісні, які вона дуже часто співає, присвячені рідній землі. Дідідідуштом кою музе, йолтап надын гечімнеен, Эвлерде бузулду, кешнелер хурулду, сутап надын ічінеен. Крим без кримських татар, таким його бачили в Російській імперії, а потім вже в Радянському Союзі. Історики зазначають, що першу вимушену депортацію кримські татари пережили ще за часів Катерини II, коли півострів також було анексовано. Потім, вже за часів Сталіна, кримські татари знов пережили трагічні події, які пізніше фахівці назвуть не інакше, як геноцид. Розповідає один із координаторів Комітету із захисту прав кримських татар Сінавер Кадиров. Геноцид в отношении кримськотарського народу, поскольку в результаті цього виселення 46,2% населення кримських татар було, ну, погибли в результаті тієї чудовищної акції. Советский Союз, который точно так же в 44-м году огульно обвинил в массовом пособничестве крымских татар с гитлеровской Германией. И как бы в наказание выслали буквально всех, от мала до велика. И самое поразительное, что ведь не являлись исключением и семьи тех героев Советского Союза, которые находились на передовой, а их семьи, в общем-то, высылали как врагов народа, как предателей. Тавро – колабораціоніста, улюблений прийом тоталітарного сталінського режиму, розповідає історик Гульнара Бакірова. Саме через ці обвинувачення було депортовано з півострова не тільки кримських татар, але й вірмен, болгар, німців та ще багато інших народів, що проживали на той час в Криму. Крим дійсно від Сталіна постраждав, як ніякий інший регіон.
потому что как минимум половина населения, а это не только крымские татары, но и греки, армяне, болгары, немцы Крыма, итальянцы были депортированы из родных мест. Мы тоже не должны это забывать. Мы должны понимать, что поставить сегодня мемориальную доску или памятник Сталину в Крыму, это значит в Тель-Авиве поставить памятник Гитлеру. И это значит, что это оскорбить, унизить, растоптать честь многих людей. Олена Короленко, Микола Тищенко, з Криму.